Ліга сміху для студентів у Дніпрі. 9 команд – семи закладів вищої освіти – змагалися за звання «Найсмішніші». Фестиваль розпочався з привітального слова від справжніх зірок телевізійного шоу «Ліга сміху». Увага на екран! Студента вас, любі студенти, ви дуже молодці, що ви граєте в Лігу сміху, розвивайтеся, любіть те, що ви робите і досягайте великого успіху. Першою на сцені з'явилася команда «Удунтики». Раніше вони вже перемогли у змаганнях за кубок ректора. Жарти писали самі учасники, а редагувати допомагали організатори. Нам і казали організатори, редактори, приносити жарти будь-які взагалі, тому що навіть якийсь там чорний гумор чи будь-який інший там умовно недоречний жарт, все одно його в той чи іншій мірі можна переформулювати так, щоб він звучав цікаво, естетично і так далі. Оцінювало команди зіркове журі, в складі якого були Окс, суперфіналіст 10-го сезону шоу «Голос країни», Катерина Нікітіна, актриса «Жіночого кварталу» та волонтерка, а також Сергій Панченко, директор Міністерства дверей, та Діана Нахутіна, представниця молодіжного департаменту Дніпровської міськради. У кожного з них свої критерії відбору кандидатів. Ми співпрацюємо з Лігою сміху основною на телебаченні в Києві, і для мене критерії відбору – це ті команди, які наступного року зможуть приймати участь там. Тобто ті команди, які форматні, які по телевізору будуть гарно виглядати, в яких є потенціал гумору. Той гумор, який можна ще писати, писати і писати. Окрім веселощів та командних змагань, під час заходу збирали донати для захисників. Круто, що навіть в таких військових умовах ми можемо об'єднуватися, збиратися разом і проводити так гарно час і наближати перемогу. Сьогодні на екрані буде виведено увесь час QR-код. Ми збираємо на потребу 128 окремої бригади ТРО, це військовослужбовці з Дніпра. Ми збираємо на тепловізор і сподіваюся, що кожен долучиться хоча б по 1 гривні. Кожний студент, він окрім класного навчання, він ще волонтер, він як може допомагає нашим військовим, і саме цей концерт, саме цей захід – це теж допомога, тому що в нас на цьому заході буде проходити волонтерська така місія. Як розповіли організатори, подібні заходи позитивно впливають на студентів. Через війну та навчання онлайн вони можуть і не узнати, що таке справжнє студентське життя. Сьогодні ми даємо чіткий меседж суспільству про те, що окрім освіти, студенти отримують ще задоволення від спілкування, від гумору, від студентської самодіяльності, творчості. Удунтики стали переможцями і цього вечора. Тепер вони поїдуть у Київ на відбір вже на телевізійну версію «Ліги сміху».